29 жовтня – це день боротьби з інсультами всесвітній. Інсульт – це захворювання судин мозку. Коли припиняється кровопостачання частини з мозку, виникає інсульт. Він буває двох типів. Перший – це ішемічний. Це коли в судині виникає закупорка. Ну, скажімо, вона може виникати внаслідок багатьох захворювань. Атеросклероза, тромбоза і так далі. І другий – це геморагічний інсульт. Це коли просвіт судини лопається і кров виходить в навколишні мозкові тканини. Захворювання дуже поширене в наш час. І найгірше те, що воно спричиняє дуже сильну інвалідизацію. Тобто людині потім тяжко виходити з цього стану. Основні симптоми інсульта – це раптовий головний біль, який виникає раптово. Тобто ви можете прям сказати час до хвилин, до секунд, от в мене почало боліти голова. Це може бути втрата мови, або мова може бути змінена, тобто чи повільніше, чи різні дефекти мови можуть виникати. Також це можуть бути проблеми з прийняттям мови. Тобто, коли ви балакаєте до людини, а людина не розуміє, що ви їй кажете. Також слабкість в кінцівках, немотивована. Тобто, також це все раптовий стан. Людина може сказати до секунду, коли в неї почалось це, рука віднялася, запаморочення, порушення також може бути зору. Людина може як на одне око погано почати бачити, так і на обе. Це основні симптоми. Основні є такі тести, які можна провести людині, щоб зрозуміти, чи це інсульт, чи ні. Ну, це не медичні тести, це більше для населення тести. Тобто, щоб людина, яка там знайшла, чи у близької людини трапилася якась така ситуація, можна провести ці тести і зрозуміти, інсульт це чи ні. Так, перший тест – це запропонувати посміхнутися широко, на повну посмішку. При інсульті зазвичай буде або таке, знаєте, як оскал називається, така посмішка, вона неприродня. Або може бути перекос одної з сторін вниз, зазвичай вниз. Другий тест – це попросити людину підняти руки вгору з закритими очима. Коли людина їх піднімає, при інсульті одна рука може не підніматися, або інша, або людині дуже складно це зробити. Дуже складно. Тобто одна рука може відставати. Це все свідчить про прояви хвороби. І третій тест – це коли людину просять повторити коротке речення декілька разів. Наприклад, сьогодні 29 жовтня і у нас дощ. Це речення повинна людина повторити декілька разів. І коли ви помічаєте, що людина чи запинається, чи починає повільніше говорити, або різні інтонації, це також може бути спричинено інсультом. Це такі тести, які можна провести в будь-яких умовах, незалежно від обізнаності або медичних навичок, якісь легенькі тести. Якщо такі тести ви робите і у людини вони позитивні, треба зразу телефонувати на 103. Це швидка допомога, це гострий стан, який потребує госпіталізації негайно. Є терапевтичне вікно, так називаємо. Воно зіставляє 6 годин. На протязі цього моменту треба людину госпіталізувати і надати їй перву допомогу. Перву допомогу людині, коли це не в медичному закладі, в порядку взаємодопомоги, тобто людина людині, це потрібно покласти її обов'язково. Під спину покласти подушечку, розтягнути одяг, щоб доступ повітря був, і викликати швидку. Цього буде достатньо. Швидка медична допомога таких хворих госпіталізує в неврологічне відділення, і там вже їм надається допомога в залежності від типу інсульта, вона трошки відрізняється. Цим займаються професіонали, ми туди не будемо лізти. Саме головніше – це профілактика цих захворювань.
Профілактика ділиться на дві групи, так звані. Перша – це ті, на які ми можемо вплинути, і друге – це ті, на які ми не можемо вплинути безпосередньо, але ми можемо їх контролювати. Перша група – це спосіб життя, гіподинамія. Ну, всі знають, що мало двигатися – це шкідливо, треба двигатися в достатній кількості. Не можна сидіти постійно, лежати постійно, особливо пацієнтам із груп ризику. Дієта. Якщо у людини є гіперхолестеринемія, тобто підвищений холестерин, там треба дивитися по його фракціям, то це треба коригувати, тому що це може призводити до атеросклерозу і як внаслідок інсульту. Це також важлива така складова. І це були модифіковані, це ті, на які ми можемо впливати. А не модифіковані – це захворювання, хронічні захворювання. На першому місці це стоїть гіпертонічна хвороба. Якщо вона не контрольована, то вона буде давати ускладнення у вигляді інсульту. Ну, вона ще багато може ускладнень давати, але у вигляді інсульту також. Тобто потрібно слідкувати за своїм тиском, потрібно вести щоденник тиску, розписувати, щоб ваш лікар, якщо у вас є гіпертонія, міг коригувати цей тиск, щоб були вхідні дані, від яких відштовхуватися. Також всі хронічні захворювання по серцево-судинній системі можуть призводити до цього. І їх потрібно контролювати, спілкуватися зі своїм сімейним лікарем, визначати, що мені робить, як приймати. По Україні близько 140 тисяч інсультів за рік. Це дуже серйозна проблема. І, на жаль, тільки 20-30% людей, які перенесли інсульт, відновлюють свою працездатність повністю. Тобто без якихось дефектів. Дефекти можуть бути, самі розумієте, різноманітні. Від параліча одної руки до параліча повного тіла.